Вітаємо з вами «Вірменський час». Ви вже визначилися з планами на 2016 рік. Беріть приклад зі спілки «Вірмен України». Організація нещодавно позначила нові пріоритетні напрямки своєї діяльності в рамках підсумкової конференції. Як це відбувалося – сьогодні у програмі. Філософи, психологи, аналітики та інші знавці людських душ кажуть, що людині потрібна ціль – чітка, конкретна і досяжна. На протязі життя вона нібито може і мінятися, але важливо своєчасно втілювати задумане. Тоді кожен ранок ми будемо прокидатися сповненими енергії та натхнення. А коли ще й результат побачимо, то взагалі крила виростають і виникає бажання рухатись далі та діяти ще активніше. В 2015 году организация достигла новых высот в вопросах интеграции армянской общины в политическую, экономическую, социальную и культурную жизнь страны, а также внесла существенный вклад в развитие образования, спорта, международного сотрудничества, социальных проектов и многих других направлений деятельности диаспоры. Союз армян Украины продолжил следовать пути консолидации армян Украины и укрепления дружбы двух народов. Так, спілка «Вірмен України» підвела підсумки року і визначилася з пріоритетами на 2016-й. Чим складніше час, тим більше ми об'єднуємося. Тому я можу сказати, що такого об'єднання, як в цьому році, у нас ще немає. Хочу сказати в адрес нашого председателя буквально два слова. З його приходом в нашу організацію «Союз армян України» це була і нова свіжа кров, це була і ініціатива, це активизировалась настолько деятельность и настолько на высокий уровень все поле. Я не бросаю камень в адрес предшественников, все были хорошие ребята, все старались, но с приходом нашего председателя Виталия Григорьевича все это активизировалось в особом таком формате. Я, честно говоря, определяя итоги, о которых так скромно умолчал наш руководитель, все-таки могу сказать, что таких показателей, таких результатов за всю историю существования Союза армян Украины еще никогда не было. Молитва, два гімни України та Вірменії, вітальне слово голови. Так традиційно розпочинає роботу підсумкова конференція спілки Вірмен України. Цього року учасники та гості заходу зібралися трошки раніше, ніж зазвичай – 27 листопада. Але, як завжди, у конференц-залі київського готелю «Інтерконтиненталь». Голови регіональних громад, глави комітетів, представники правління України, посольства Вірменії та духовенства Української єпархії Вірменської апостольської церкви, відомі громадські діячі, активісти молодіжних організацій. Всіх учасників конференції привітав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Його лист зачитав віце-прем'єр-міністр, міністр культури В'ячеслав Кириленко. Українці глибоко поважають та підтримують прагнення кожної національності до самореалізації і розвитку своїх історичних та етнічних традицій. Ми особливо цінуємо роль вірменської спільноти. Про важливість діяльності спілки Вірмен України говорили і інші поважні гості. Більше 10 років живуть в місті українські і армянські народи. Більше 10 років історії дружби і созидання. Я очень хорошо знаю десятки тысяч примеров из нашей украинской истории, когда армяне созидали, добавляли что-то здесь, на той земле, которая дала им кров и которая позволила здесь жить. Так и в последние годы, и в непростые времена, и во время военного столкновения и большого переселения беженцев. Мы много раз имели встречи с Вильямом Шатваряном для того, чтобы понять, как можно в этой гуманитарной сложной ситуации подставить плечо тем, кто остался без крова, тем, кто ранен на войне. Это очень важно. У нас постоянный контакт, у нас постоянное уважение к представителям армянской диаспоры и за рубежом, и с теми, кто здесь наши граждане работают здесь очень плотно. Я благодарю Союз армян за четкую проукраинскую позицию. Благодарю каждого из вас. И думаю, что все мы будем жить в счастливой и свободной стране Украина с уважением к своим корням, к своей истории. Всех поздравляю со съездом. Удачных решений. С
Слово «союз» уже подчеркивает миссию организации сплотить воедино все мысли, труды наших общин, нашего народа, проживающего в Украине, дабы полностью влить свой потенциал в ту среду, в ту страну, где мы живем, создаем, и не потерять свой образ, свой облик, который дает еще раз нам оставаться верными чадами своего народа, своей церкви и быть полноценными гражданами страны, краины. В ходе конференции прошла церемония нагородження. Спілка «Вірмен України» в рамках реалізації програми з підготовки до століття трагедії вірменського народу започаткувала нову нагороду – Орден святих мучеників жертв геноциду вірмен. Крім міністра внутрішніх справ та віце-прем'єр-міністра України, такий орден отримали народні депутати України. В їх числі і Микола Княжицький, який виступив ініціатором вшанування пам'яті жертв геноциду вірмен у Верховній Раді хвилиною мовчання 24 квітня. Символічним є те, що ця конференція відбувається напередодні вшанування пам'яті жертв Голодомору, тому що і українські, і вірменські народи пережили жахливі і страшні трагедії. І українські, і вірменські народи вимагають від світу визнання цих трагедій геноцидом, і очевидно, це було справедливо. Не може бути жодних політичних причин для того, щоб забувати про трагічну долю різних народів. Жодні сучасні стосунки між різними країнами не повинні ставати на заваді тому, щоб була відзначена історична справедливість. Нещодавно український парламент прийняв рішення про визнання трагедії кримсько-татарського народу геноцидом. Точно так само ми маємо ніколи не забувати трагедію вірменського народу, українського, єврейського і всіх інших, які постраждали протягом останніх кривавих століть. І ми маємо зробити все, щоб такого ніколи не відбулося. Я думаю, що українсько-вірменська дружба є найкращою запорукою розвитку не лише стосунків між нашими народами, а й прикладом для розвитку миру взагалі в нашому регіоні. Любой гражданин України, любой человек, проживающий на территории України, если ему задать вопрос, то он даст справедливый ответ, что он согласен с этой позицией. Потому что исторические факты, они настолько явны, настолько прозрачно ясны всем, что трудно очень отрицать тот факт, который в 1915 году был, к нашему великому сожалению, то, что мы называем сегодня геноцидом, это действительно имело место в истории. Я здесь женился, здесь у меня дети, жена у меня украинка, дочери пишутся украинками, для меня разницы нет, кто по национальности. Но я люблю эту землю. Всегда говорю, я сын армянского народа, но отец украинских детей. Вот и все, я этим и горжусь. Поэтому я здесь первый лейтенантский звание получил, первый генеральский звание получил. Украина имеет будущее. Украина – это и земля здесь святая, и люди, особенно простые люди, они тоже стали святыми, потому что выдерживает вот такую напряженность, трудности и так далее. И продолжать во что бы ты ни стало верить в будущее, это уже говорит о том, что этот народ имеет будущее. Нагадаємо, у квітні цього року у світі відзначили столітню річницю трагедії вірменського народу. Проведення заходів, приурочених цій важливій даті, було визначено пріоритетним напрямком діяльності спілки «Вірмен України» на 2015 рік. Якими будуть пріоритети на рік наступний, ми дізналися під час робочого засідання. Дивіться далі. Відчувати себе частиною команди або навіть великої родини, яка має свої ідеї та, знову ж таки, згадаємо про те, з чого починали, цілі. Тільки злагоджена робота приносить успіх. Інтенсифікація взаємодії спілки вірмен України та регіональних громад стала пріоритетом на 2016 рік. Я рахую, що ми зможемо укріпити наші відносини з нашими обласними організаціями, розвиватися совместно. На робочому засіданні обговорили пропозицію проводити індивідуальні зустрічі голів громад та представників спілки вірмен України в регіонах на протязі року для поліпшення роботи.
Взагалі, голова спілки вірмен України Вілєн Шатворян в ході засідання позитивно оцінив роботу регіональних громад. В рамках заходу підняли питання про діяльність Комітету з освіти спілки вірмен України та про відкриття нових вірменських культурно-освітніх центрів. Звітували про роботу жіночого комітету, зробили медіаогляд за 2015 рік. Презентували додатки САУ для смартфонів та фільм «Сік гранату» Одеської вірменської громади. Голова спілки вірмен України підвів підсумки. З перших днів заснування у спілки вірмен України була чітка мета – консолідація усіх вірмен нашої країни. Тобто за цю організацію і стародавні філософи були б спокійні. А ми, аналізуючи її діяльність, робимо висновок, що вірменський народ дійсно є об'єднаним навколо благих цілей і добрих намірів. Чи в єдності його сила 2016 покаже. Душа народу в його музиці, в національному танці, в унікальній мові. Вірменська душа українських вірмен – це взагалі світ особливий. З його самобутністю та багатством мали змогу познайомитися гості свята, яке влаштувала спілка вірмен України для учасників підсумкової конференції та своїх найкращих друзів. У нас становиться все більше і більше. Я думаю, що у нас велике майбутнє впереді. Если учесть ту работу, которую мы выполняем, особенно в последние два года, несмотря на всю тяжелую ситуацию, которая есть у нас в стране. Мы сегодня подводим итоги 2015 года, который для Союза армян Украины был очень нелегким. Спасибо вам, что вы всегда рядом с нами. Сегодня здесь именно искренние друзья Союза армян Украины. Большое спасибо. Професори, діячі культури та спорту, активісти та представники громад, що зробили значний внесок у розвиток вірменської культури України, були нагороджені. В їх числі народний артист України Ян Табачник. Я дуже благодарен і дуже тронутий. Чому? Тому що мене дуже довгі роки, багато роки, зв'язує дружба з армянським народом. Ну, одно то, что я являюсь личным другом Качаяна Роберта, президента Армении, к которому я приезжал в Армению. И я с моими друзьями приезжал и поддерживали детей Спитака, сирот. Есть маленькие народы, но среди них великие люди. И в том числе ваш народ. И вы это все прекрасно знаете. За значний внесок у розвиток спілки вірмен України нагородили голову комітету з освіти, директора культурно-освітнього центру імені Месропа Маштоца Араксію Асратян і директора Одеського вірменського культурного центру імені Левона Калостяна, главу жіночого комітету спілки вірмен України Анну Геворгян. Також були нагороджені міські голови та глави обласних і районних рад, які виразили солідарність в питанні визнання геноциду вірмен. Нагородили глав чотирьох вірменських громад – Чернівецької, Вінницької, Миколаївської та Кировоградської. А за спортивні досягнення – президента Всеукраїнської кікбоксерської асоціації Артура Марабяна та спортсмена Давіда Овсепяна. А також спортсменів збірної спілки вірмен України, котрі успішно виступили на шостих панвірменських іграх в Єревані. Та атлетів, що досягли спортивних перемог на українському та міжнародному рівнях. А той, хто сумлінно працює, має право гарно відпочивати. Представники різних регіональних громад підготували сюрпризи для гостей свята. Ось, наприклад, подарунок від жіночого комітету спілки вірмен України. Хтось вражав співом, хтось запалював ритмічним танцем, а дехто занурив нас у світ чарівного дудука. Кажуть, що саме цей інструмент оповідає про біль вірменського народу. І якщо його гру слухати довго, то очі мимоволі наповнюються сльозами. Але горювати гостям не давали неперевершені ведучі – Дар'я Тригубова та Григорій Решетник. І улюблені виконавці. З душею від українського народу співала Злата Огнєвіч, яка була вражена вірменською культурою. Тебе я бачила, мене ти ходиш і до неба.
навчила молодь свої танці танцювати енергійна гайтана. Ну а Анна Седакова і зовсім запалила зал. Її пісні об'єднали представників усіх молодіжних організацій і не тільки. Одним словом, цей вечір всім запам'ятається надовго. Тож нехай мрії збуваються. Чи позитивну динаміку розвитку спілки вірмен України, є всі підстави вважати, що 2016 рік буде для організації ще активнішим. Ще є час для того, щоб без зайвої суєти підготуватися до нового року, втілити задумане і скласти список планів на наступний рік. Гарного всім настрою! Побачимось рівно за тиждень!